теща готувала паелью за таким рецептом. Два курячі стегенця почистила та відділила м'ясо від кістки. Нарізала кубиком та обсмажила разом із трьома порізаними на шматочки ковбасками чорізо. Зняла з пательні, нарізала кубиком болгарський перець та обсмажила його разом із однією цибулиною та чесником на пательні, де смажилась курка і ковбаски. Після того, як просмажила до напівготовності овочі, залила у пательню 1 літр курячого бульйону та додала 300 грамів промитого рису та вино. Тушкувала рис до напівготовності, потім додала обсмажену курку та ковбаски. Почистила 300 грам креветок та всипала їх і додала 300 грам мідії до страви за 3 хвилини до кінця приготування. Додала спеції та сіль за смаком.